Посилена охорона серед міста Києва. У зв'язку з маршем, організованим добровольцями ОУН, у центрі столиці чергували близько тисячі поліцейських та бійців Нацгвардії. Мітингарі вимагали звільнити військового прокурора Анатолія Матіоса і голову СБУ Василя Грицака. Маршем вони пройшли від Майдану Незалежності до адміністрації президента. Там передали лист з вимогами працівникові апарату. Слава Україні!